Я дуже сподіваюся, дуже цікавий гость. Це Юлія Анатоліївна Лапутіна. Вона кандидат психологічних наук, полковник СБУ, діючий. Ну, якою вона займається роботою, я не дуже розумію, да, може вона скаже. Але вона сама заявила, що хоче прийняти участь саме в нашій ціннісній такій аксіологічній панелі. Будь ласка. Дуже дякую. Можна презентацію вмикнути. По-перше, я хочу вас всіх привітати у цьому залі і саме у такому великому українському місті Харкові, адже Харківщина дійсно це колискова нашої української науки в багатьох напрямах. І також Харківщина зараз це форпост нашої будь-якої боротьби, адже сусід наш агресивний рядом і завжди буде здійснювати спробу впливати. І як це, наскільки ми будемо згуртованими, всі регіони України, науковці, експерти, фахівці, волонтери, практики, наскільки ми будемо і стійкими, бо зараз в НАТО є такі поняття resilience або стійкість нації. От стійкість нації залежить від кожного з нас. Я насправді є заступником начальника департаменту інформаційної та кібербезпеки. І саме ми протидіємо або здійснюємо спробу протидіяти тій інформаційній навалі, яка напала на нашу країну. І хочеться дуже багато сказати про відношення до цього заходу і так далі, але небагато часу зосереджуємося на саме моїй презентації «Смислова війна РФ проти України. Інструменти, засоби і досвід протидії». А як користуватися цією штукою? І так, ми зараз з вами всі стикнулися з тим, що називається «Смислова війна», як вид когнітивної зброї, складова сучасної гібридної війни. Вона спрямована саме на віртуальний простір і впливає на пізнавальну сферу людини, що дуже важливо, що її об'єктами впливу є наші з вами світоглядні переконання. А мета – зміна відношення до процесів і подій. І хочу сказати, що ця смислова війна почалася не сьогодні, вона тривала весь час, особливо вона набула такого проти України впливу після розпаду Радянського Союзу і після набуття нами незалежності. Було дуже багато скритих, прихованих фаз цієї війни, і потім все це вилилося вже безпосередньо військову фазу. Наслідки впливу. В результаті у населення країни потенційної жертви задовго до застосування військової сили створюються нові сенси та установки на користь державі-агресору. У 2014 році ми всі бачили, як на наші українські танки кидалися бабушки з дітьми, з дідусями. От мій колега з Донецьку, я думаю, не дасть збрехати. А це було саме наслідком того. Адже коли здійснюється безпосередньо військова фаза агресії, їй завчасно передує інформаційна, яка створює умови для сприйняття ворожої армії як дружньої, а армії визволителя як загарбника. Використання об'єктивних закономірностей – дуже цікаво. І я хочу, щоб це стало вашим інструментарієм, який ви зможете використовувати у своєму власному житті. Як здійснюється маніпуляція? Свідомість людини передбачає взаємопов'язаність звучання та значення, знаку та предмету. Тобто ми знаємо, що це стакан, і ми не аналізуємо завжди. Якщо ми будемо кожного разу аналізувати, чи стакан, чи не стакан, ми не зможемо застосувати це слово, і просто припиниться комунікація. Знак, за своєю природою, є міфологічною одиницею, яка сприяє організації життєдіяльності людини. А от існує парадокс істинних стаканів. Стакани триріальні, слово «стакан» пов'язане з предметом «стакан». Разом з цим висловлювання, в яких міститься слово «стакан», можуть бути істинними або ложними. Правильно? І тоді виникає, якщо слідувати закономірностям логіки, означає, що самі стакани – так як вони можуть бути в неістинних висловлюваннях використовувати, так можуть бути неістинними. Це ж абсурд. І саме в цьому криється механізм психологічного впливу і маніпуляції. Дивіться, вплітаючи в неістинні висловлювання слова, які пов'язані з предметом, маніпулятор отримує можливість створити уяву істини це висловлювання, чим вплинути на поведінку цільової аудиторії. Ми знаємо, що от так з нами маніпулюють миром. Мир – це мир, це коли не стріляють, це коли немає війни. Але це слово «мир» можна
вплести у невигідне нам висловлювання, і ми будемо його споживати як істине. Це основа методики маніпуляції. Як реалізується, далі ми побачимо, як це імплементується у діяльність різних військово-політичних інституцій Російської Федерації. Як реалізується модель національних інтересів Росії? Спочатку ідеологічно-доктринальне підґрунтя, потім законодавче нормативно-правове закріплення на рівні російського національного законодавства, а потім створення, у тому числі за рахунок бюджетного державного фінансування з боку уряду, інституцій платформ для реалізації програми «М'якої сили». Ну, «Руський мир» – це саме така показова платформа, яка, до речі, фонд «Руський мир» безпосередньо фінансується з бюджету Російської Федерації. Реалізація військових сценаріїв на територіях незалежних держав і потім підтримка терористичних рухів. Ми зараз бачимо це по всьому світові, воно відбувається, і це навіть банально говорити. Але я хочу звернути вашу увагу на всім відому так звану доктрину Дугіна. Те, що тут говорилося, багато в чому ви зараз знайдете підтвердження. І дуже важливо, щоб все ж таки ми розглянули ці цитати. Однією ідеологічне доктринальне підґрунтя, однією з найсуттєвіших геополітичних вимог Росії є збирання імперії. Геополітичне збирання імперії є для Росії не тільки одним з можливих шляхів розвитку, а заставою існування незалежної держави та, більше того, незалежної держави на незалежному континенті. Це євразійство, про яке ми всі говорили. І це було написано Дугіним у 2000 році. І, в принципі, я вважаю, що нашому якомусь там креативному керівництву держави потрібно було б звернути на ту увагу ще тоді, коли ми не мали цієї військової фази. Руським є діло до усього, до усіх. І за останнім рахунком, інтереси руського народу не обмежуються ні руським етносом, ні Російською імперією, ні навіть з всією Євразією. Там далі дуже багато, я залишу ці слайди вам, але в основу геополітичної конструкції цієї імперії має бути покладений фундаментальний принцип спільного ворога. А спільним ворогом вони вважають атлантизм, який має стати об'єднуючим компонентом наявної геополітичної конструкції. Країни Прибалтики, Польща, Молдова, Україна як потенційний санітарний кордон повинні піддатися геополітичній трансформації як елементи того ж самого процесу завершального фіксування кордонів між дружніми Росією та Середньою Європою. Оце було написано, потім зараз ми побачимо, як воно було імплементовано. А от ми, коли ми говорили про те, що немає у Росії кордонів, дуже важливим інструментом, який вони вважають за те, що необхідно використовувати в плані опанування всього світу, є демографічне зростання руських та етнічне перегрупування з метою компактного засвоєння повноти життєвого простору нації. Беремо Берлін, 400 тисяч руських. Якщо ви подивитеся, є такі дуже цікаві з точки зору професійного проповіді Андрія Ткачова. Знаєте, це такий пропагандист від релігії. І у нього є відеозаписи, де він нібито комунікує зі студентами МВТУ імені Баумана. Подивіться, в Ютубі Андрій Ткачов, проповідь називається «Восток-Запад». І от його там запитали, а як нам взагалі можна, чи не є зрадою наше відвідування європейських країн? Він каже, да ні, ну ви що, зрадою, ви їдьте, але ви беріть там все від цієї цивілізації і приносите все сюди, але ви знаєте, що ви завжди носії руського миру там. І ще одна фраза у нього дуже добра. Ми кажемо про міжнародне право, про те, що Росія ним нехтує. І його там запитали про те, що правда, що американці писали нашу російську конституцію. Він каже, ви маєте на увазі те, що вона дуже ліберальна, і там ми маємо дотримуватися міжнародного права. А вони кажуть, ну так, так. Так от знаєте, що міжнародного права дотримуються тільки ті країни, які є під зовнішнім керуванням. Тобто, коли росіянин їде до будь-якої іншої країни або приймає якісь рішення там на певному своїй знаходженні на якійсь посаді там, чи він знає, що міжнародне право – це ніщо, бо ми ж не можемо, ми ж росіяни, ми вільні, ми не під зовнішнім керуванням. Ще дуже важливим є аспектом цієї доктрини є те, що говорили про те, що для них не є цінністю людини. От підтвердження. Слід вселити всім руським основну ідею, що особиста самоідентифікація кожної окремої людини є другорядною похідною величиною від
особистісною. Руські мають усвідомити, що в першу чергу вони православні, в другу – руські, та лише в третю – люди. І остання руська дитина повинна розумітися спочатку саме як руська, а потім вже як дитина. І народу слід вселити думку, що народжуючи руську дитину, кожна сім'я бере участь у національній містерії, поповнюючи духовне та душевне багатство усього народу. Діти мають розумітися як загальне національне надбання. Ось тому, коли вони гинуть і їх в братських могилах там ховають, то це не є цінністю для кожної матері, бо вона взяла вже участь у національній містерії. От Україна у геополітичному просторі. Україна як самостійна держава з якимись територіальними амбіціями являє величезну небезпеку для всієї Європи. І тут вони кажуть про те, що культурна, мовна або економічна автономія має бути обмежена. Це не означає. Тобто вони нам дають навіть цю автономію, вони хочуть нам так зробити. Але стратегічно Україна має бути строго проекцією Москви на Півдні і Заходи. От. Ну і тут вже казалося, що як вони бачать свій Південь і Захід, вони бачать свою імперію від кордонів, від Лісабону до Владивостоку. І от факт існування суверенної України є на геополітичному рівні оголошенням Росії геополітичної війни. 2000 рік. Ми мали би взяти це до уваги ще багато років тому. Як це законодавчо закріплюється у законах? Воєнна доктрина дозволяє застосування збройних сил інших військ для забезпечення захисту своїх громадян, потім співвітчизників, потім всіх за кордоном. І це підстава для застосування сили. Так? Побачите, часу небагато. А коли ми говоримо про цінність російської мови, багато точилося у нас дискусій, продовжує точитися, що ж таке російська мова. Але коли ми звернемося до доктрини інформаційної безпеки Росії, до числа основних об'єктів забезпечення інформаційної безпеки Російської Федерації у сфері духовного життя відноситься російська мова. Тобто, коли ми її тут будемо захищати, то ми будемо знати, що ми будемо захищати об'єкт забезпечення безпеки держави, яка на нас напала. Ще що хотілося сказати. От, як вони реалізують інформаційну експансію? Це ідеологія фонду «Руський мир». Їх діяльність може бути сконцентрована на участі у вирішенні проблем. Перше – підтримка російської мови. Друге – створення єдиного медійного простору. Нами, що вони вже зробили фактично. Третє – необхідність відновлення цивілізації «Руський мир». Четверте – створення міждержавної структури. Ну, тоді це було СНД, а далі. Побачимо, діяльність фонду «Руський мир» є елементом якої сили. Вони самі ці визнають. І коли ми подивимося, в яких містах вони перше створили, це саме ці міста, які піддалися окупації, анексії. Реалізація смислової війни з 2008 року. Основними каналами було телебачення, кінопродукція, література, яку я називаю геополітична фантастика. От такі книги «Україна в огні», «Епоха мертворожденних». Також є такі книги про інші регіони, «Послі боя Тбілісі», «Послі боя Пекін», де вже завчасно до практичних фізичних подій відбувалося таке нав'язування геополітичних сценаріїв розвитку військових дій в певних регіонах. Далі, десь за півтора року до цієї військової фази агресії, всі ми з вами стикнулися, я думаю, всі дивилися телевізор, зараз ми дивимося його менше, але впровадження дуже багатьох бойовиків, серіалів, які героїзують російську армію, російський спецназ, із такими наративами, основними смислами. Україна РФ – єдина країна, більшість населення України хоче говорити російською мовою, радянська армія – основний герой Другої світової війни, НАТО – агресивний блок, Чорноморський флот в Криму – гарантія безпеки, в СРСР було жити краще і так далі. Всі бачили, морські дьяволи, спецназ, там все про спецназ російський, який діє в Чечні і так далі. Це було буквально накачування нашого інформаційного простору такою інформацією. Інформаційна агресія після 2013 року. Ну, з нею ми стикнулися майже разом, майже відразу в уже бойових умовах. І коли ми почали аналізувати, вони навіть використовували технологію 25-го кадру. Свого часу ми попросили фахівців розкадрувати відео. Це от на першому слайді, це події в Одесі в травні. Всі пам'ятаєте, коли розкадрували, вони там, можете побачити, надпис «Поджог правий сектор», і там також на 25-му кадрі є певні речі. Тобто доволі вже стара
технологія, вони навіть її не нехтують. Повідомлення правди або напівправди, зміщення акцентів, використання ярликів. Наступним етапом було однокласники ВКонтакті. Там дуже багато чого було зроблено, залучено багато аудиторії цільових, які потім вийшли на антимайдани і так далі. Яким чином? Штучне нарощування кількості учасників відвідуваності груп, фабрики тролів, удалене адміністрування з анексованого Криму та Донбасу, розповсюдження фейкових новин і вербування громадян України. До речі, у нас були такі практичні випадки, коли через соціальну мережу ВКонтакті дитина, підлітки були завербовані спецслужбами Російської Федерації. Вони спочатку гралися меседжами в соцмережах, потім їх запропонували вийти на вулиці їх населених пунктів і там вже розповсюджувати антиукраїнську риторику і акти вандалізму проти нашої символіки національної здійснювати, малювати графіті. Це, до речі, в Луганській області було таке. І через гаманець Яндекс.Гроші людині було перераховано кошти. Це все задокументовано, таких випадків було не один. Але ще цинізм в тому, що це був підліток, якого не можна притягнути до відповідальності. Що сприяло провалу Бліцкрігу? Ви знаєте, все ж таки Бліцкріг Росії не вдався. Чому? Тому що у них є своя доктрина, але вони не розуміють українців. У них є доктринальні помилки по відсутність нашої нації. І вони не врахували сили нашої мережево-центричної організації. Вони також не знали, що ми все ж таки, як народ, який традицію якого є виходити на віче та колективно вирішувати, змогли мобілізувати парламент. Хоч якось. Було дуже все розпорошено. Військові були теж різні, Янукович втік, був хаос. Але завдяки мережево-центричній здатності мережо-центричної організації ми все ж таки вистояли. І потім відбулося налагодження хоч якесь комунікації громадянського суспільства з представниками сектору безпеки. Це один із практичних прикладів мого власного життя. Ми в 2014 році опинилися в окупованому Краматорську, прилетіли туди гелікоптерами і не знали взагалі, що відбувається. Була дуже багато там різних видів комунікацій. Мені приходилося виходити на переговори з тим блокпостом ворожим, який нас оточував, і там були спроби штурму, а потім до нас були агресивні люди, а потім до нас прорвалися також дуже емоційно зрушені, емоційно збуджені люди, але я побачила, що вони якось інакше, ніж маргінали, виглядають. Ну просто по суті ми не мали ніякого зворотнього зв'язку. І виявилося, що це проукраїнська громада міста Краматорськ, яка ще за день до безпосередньо військових дій проводила дуже патріотичний мітинг і не боялися виходити на вулиці. І вони не боялися прорватися до нас, бо ми були зеленими чоловічками, ми також, у нас була військова форма без шевронів, і ми мали пояснити, хто ми і що ми. І завдяки цій комунікації ми стали спроможними здійснити дуже потужні речі. І виявилося, що саме я завдяки цьому сама зрозуміла, що саме ідентифікація українська на Донеччині є. Це те, що нам стільки років їздили по наших містках і говорили, що там все Донецьк, Шахтер і все решта. І завдяки цій комунікації я дізналася, що люди вже у окупованому Краматорську надрукували листівки про українського спрямування. От вони підійшли до мене і сказали: розкидай, будь ласка, вертольотом їх. Я не маю відношення до авіації, але я знайшла цей вертольот, і ми його запустили. Донецька кримінальна республіка. Чи хочете жити в такій республіці? Ми запустили. Його обстріляли. Всі хлопці живі, слава Богу, але наступного разу Росія не чекала, що ми хоч якось відповімо. Наступний день
російська газета. Кстати, листовки, які розбрасують над Слов'янськом українські спецслужби з вертольота, оказались сюрпризом. Після їх прочтення не сразу. На третій-п'ятий день у людей почали сліпитися очі, перші в горлі, ноги і руки покривалися красною сиппю. На листовках обнаружені наночастиці неізвісного вещества, йдуть аналізи. Тобто вони були не готові, що Україна хоч якось може відповісти в інформаційному фронті. Потім вони використовували фейки і так далі. От про Русь православна. Хочу долучитися до ваших слів. От Руська православна газета, в ній стаття «Чорноморський флот або НАТО». Розумієте? Тобто ця м'яка сила, про це ще буде говоритися, я не буду затримувати ваш час. Які виклики сьогодні? Незмінність намірів Росії нас залишити в сфері геополітичного впливу. І багато ще у нас викликів, але я що хочу сказати наприкінці. Ми маємо відповіді певні у законодавчій площині, ми деякі зробили спроби, щоб захиститися від інформаційного простору, але наша держава, вона існує таким чином, я вважаю, існує завдяки громадянам. І ми не маємо очікувати того, щоб для нас хтось щось зробив. Маємо самі будувати цю мережу, яка робить нас стійкими. Будемо горизонтально організованими, будемо стійкими, будемо оптимістичними. І слава Україні! Дякую.